Вітаю вас в ефірі телеканалу АТЕР. Це програма «Сабай». Мене звати Єлизавета Цереграцька і ми починаємо обговорення найважливіших тем сьогодення. У нас у студії вже є наш наступний гість. Це Василь Богдан, експерт з питань безпеки. Доброго ранку, пане Василю. Доброго ранку. Хочу вам задати запитання стосовно останніх подій, зокрема про затримання шпигунів, так би мовити. Принаймні стверджує Служба безпеки України, що люди працюють там на спецпідрозділи Російської Федерації. Зокрема, вчора затримали старшого консультанта-експерта одного з центральних підрозділів СБУ, якому закидають співпрацю на спецоргани. Прокоментуйте, будь ласка, це. Останні події свідчать про те, яку фактичну загрозу несе в собі путінський режим стосовно ситуації в Україні, стосовно її суверенітету, територіальної цілісності і незалежності взагалом. І в тій стратегії розшматування і знищення України як держави незалежної путінський режим ефективно використовує свої спеціальні служби. Це і ФСБ, це і зовнішня розвідка, і головне розвідувальне управління Генерального штабу Російської Федерації. Зусилля цих спецслужб спрямовані на те, щоб впровадити у відповідні державні інституції і правоохоронні, і спеціальні органи України своєї агентури для того, щоб добувати відповідну інформацію, бажано державну таємницю, і впливати на процеси, які відбуваються в Україні у вигідному для Росії плані. Для цього вербується відповідна агентура впливу. Ну і основне, треба зазначити, що цей дестабілізуючий фактор з боку діяльності спецслужб, він безумовно спрямований на те, щоб і скомпрометувати Україну, і показати її в невигідному вигляді і українському суспільству, і міжнародній спільноті. Тому всі зусилля наших правоохоронних органів, і особливо Служби безпеки України, спрямовані на те, щоб попередити, унеможливити і при виявленні ліквідувати ці зусилля, які полягають у виявленні російської агентури у відповідних структурах державних органів влади і управління і в цілому в секторі безпеки і оборони. І, як ви знаєте, нещодавно і Секретар Ради національної безпеки і оборони після відповідних подій і президент України ставили завдання про посилення контррозвідувального режиму в країні з метою іменно попередження і недопущення такої агентурної діяльності російських спецслужб. І в даному конкретному випадку Служба безпеки України можна, як кажуть, їй респект висловити в цьому відношенні, здійснила, очевидно, такі масштабні контррозвідувальні заходи по викриттю тих осіб, про яких вони задекларували нещодавно. Це і в Кабінеті міністрів заступник керівника протоколу і перекладач прем'єр-міністра, і в Центральному офісі Служби безпеки України, того головного консультанта, про якого ви говорили. Це ще раз підкреслює, що Україна перебуває під пильним тиском Російської Федерації і що суспільство врешті повинно усвідомити, в якому стані перебуває країна і що потрібно робити для того, щоб не допустити фатальних наслідків від діяльності цих спецслужб. А не допустити, що потрібно? Це, по-перше, і посилювати контррозвідувальний режим, і, по-друге, проявляти пильність по відношенню тих, хто рядом з тобою, по відношенню тих, що в тій чи іншій мірі висловлює відповідні застереження стосовно і нашої країни, і нашої державності, і нашої нації. Пане Василю, мені здається, що суспільство, тим паче українське, дуже добре усвідомлює насправді, що робить Російська Федерація і її вплив на нашу країну і на те, що в нас відбувається. Тим не менш, мені цікаво зрозуміти, чи усвідомлюють в СБУ, що таке той самий момент про попередити, який ви зазначали. Тому що, якщо ми вже торкаємося там і затримання перекладача
перекладача Гройсмана, то ми маємо розуміти, що Станіслав Єжов, він проходив спецперевірку перед тим, як бути влаштованим на таку посаду. Більш того, зазначається, ну, принаймні, дуже багато насправді питань по затриманням саме, от як це все технічно відбулося, я їх задам дещо пізніше, але мене цікавить наступне. Тобто людина, яка збирала інформацію якимось ну так сказали, спецтехнікою і потім передавала ще електронними засобами зв'язку, то виникає запитання, як у нас працює Служба безпеки, власне, я не знаю, агенти, як це взагалі має бути влаштоване, аби попереджати такі випадки? Невже цього не контролюють, тим паче на такому високому рівні? Я з цього приводу вам наступне скажу, що є закон про Службу безпеки України, є інше законодавство по оперативно-розшукову діяльність, інші нормативні акти, які регламентують роботу, зокрема, Служби безпеки України. І що стосується вашого питання, воно закономірне і правильне, і зусилля в даному конкретному випадку Служби безпеки України і її структурного підрозділу важливого контррозвідки якраз і спрямовані на те, щоб попередити, виявити і припинити розвідувальну підривну діяльність зарубіжних спецслужб, в даному конкретному випадку Російської Федерації, яка вчинила відповідно до нашої країни збройну агресію, анексувала Крим, наш любимий, і окупувала частину території Донецької і Луганської областей. Але нам потрібно розуміти, що по ту сторону барикад, по ту сторону лінії фронту проти нас працює потужна держава із потужним фінансовим ресурсом, із потужними кадрами спецслужб, діяльність яких спрямована проти України. І, як правило, ця діяльність спецслужб, вона законспірована, вона латентна, прикрита, і безумовно, що викривати і виявляти таку діяльність непросто. І те, що вже було повідомлено, як ви знаєте, і в засобах масової інформації, Служба безпеки десь півроку вела свою роботу в плані викриття діяльності цієї Єжова. Наскільки ми можемо зараз претензії пред'являти Службі безпеки України стосовно того, чи вчасно, чи невчасно, по-різному можна це оцінювати. Ви правильно наголосили на тому, що працівники державної служби такого рівня і взагалі державні службовці повинні проходити відповідну спеціальну перевірку. І відповідно чинного законодавства вони проходять таку спецперевірку. Наскільки вона формальна, наскільки вона забезпечує недопущення такої категорії людей, це питання інше. Ще питання треба мати на увазі і про те, чи мала ця людина допуск до державної таємниці і доступ до державної таємниці. В цьому випадку Служба безпеки України, це її функція, вона якраз перевіряє, здійснює спеціальну перевірку і надає такий допуск. Ну, в засобах масової інформації зараз появляються різні відомості з приводу цього. Одні кажуть, що була, інші кажуть, що не було. Ну, суть не в цьому. Суть в тому, що ця людина, мається на увазі Станіслав Єжов, він був в близькому оточенні прем'єр-міністра. Він брав участь у переговорах із лідерами зарубіжних держав. А як ми знаємо, переводчик, це перекладач, вибачаю, це людина, яка фактично володіє досить широкими можливостями для отримання інформації. Не обов'язково документальної, а в розмовах із тими чи іншими суб'єктами і так далі, і так далі. Я от хочу продовжити своє запитання. Ви зазначили те, що всі прекрасно розуміють міць Російської Федерації, там технічне оснащення, але тоді виходить, що ми гірші, і тоді виходить, що в умовах війни, коли ми, це називається там антитерористична операція, тим не менш, коли в нас такі стосунки з Російською Федерацією, мені здається, що Служба безпеки України має в першу чергу надавати найбільше значення саме оцій безпеці і тому,
тому, аби таких випадків не було взагалі. Тому що я не пригадаю, аби раніше в нас були повідомлення про те, що затримали якогось шпигуна раніше у керівництві, там, не знаю, в міністерстві або ще десь, в правоохоронних органах. Але вони з'являються от зараз, коли ми у стані війни. Тобто це говорить про те, що СБУ, наприклад, там не досить належно виконує свої обов'язки? Знаєте, я вам так скажу з цього приводу. Ми не гірші. За останні майже 4 роки спецслужби України наростили потужний професійний потенціал, кадровий і технічний, що дуже важливо в плані протидії розвідувально-підривної діяльності спецслужб Російської Федерації. Але потрібно мати на увазі те, що позиція суспільства інколи виглядає наступним чином. Коли нічого не викривають, критикують серйозно наші спецслужби. Коли викривають, тоді критикують за те, чому викрили, а чому раніше не попередили. Одну хвилину. Я що хочу сказати, що це досить складна, багатоешелонована робота спецслужб, в даному конкретному випадку української контррозвідки, спрямована іменно на викриття, виявлення і припинення цієї діяльності. Це не означає, що вся робота може кваліфікуватися як позитивно, в роботі будь-якої структури є свої недоліки, але той факт, що цей процес набув зараз от такого характеру, є конкретні особи, щодо яких висунута така підозра, вони затримані і проти них буде проведено відповідне досудове слідство, а потім і судове слідство, говорить про те, що все-таки є серйозний рух в напрямку протидії діяльності спецслужб Російської Федерації. Я прекрасно розумію, коли ви говорите про те, що там жаліються, коли затримують, і жаліються, коли не затримують, але в нас насправді ситуація дещо інша. В нас не затримують, коли розстріли там на вулицях і страшно вже стає ходити містом, насправді, і немає патрулюють там патрульних навіть поліції. І питання, коли затримання відбувається аж так гучно, через центральний вхід Кабінету міністрів, виводять, і тут раптово, одразу йдучи шляхом, працівник СБУ просто розповідає там і ім'я, і там обставини. Ну, тобто така інформація, ну це просто, знаєте, виглядає, ніби це така показова операція, і насправді українці себе не почувають безпечно з Службою безпеки України, тією, якою вона є наразі. Ну, принаймні, це те, про що говорять. Ну, ми з вами відслідковуємо мережі, думки різних експертів, звинувачення і в піарі, і так далі, і так далі. В роботі спецслужби є два аспекти – оперативний і політичний. І от діяльність, спрямована в такому напрямку протидії спецслужбам, вона визначається не тільки спецслужбою, але і керівництвом політичним нашої держави. В якій ситуації зробити публічним це затримання, а в якій ситуації латентним провести по каналам дипломатичним відповідні попередження, відповідні застереження і зберегти поки що в таємниці і від суспільства, і від світової спільноти такі заходи контррозвідки. В даному конкретному випадку, як на мене, з огляду на те, що країна перебуває в стані війни, що до нас здійснена агресія російська і щодо того, що здійснюють серйозні дії проти нас в плані агентурної діяльності спецслужб Російської Федерації, нам, очевидно, політично було вигідно засвітити і перед українським суспільством, і перед світовою спільнотою, що ж все-таки робить Російська Федерація по підриву стабільності в Україні, які вона здійснює кроки з тим, щоб ці матеріали потім лягли і в наших позовах в міжнародні суди відносно Російської Федерації. Це і Гаазький, і так далі, і так далі. І ви знаєте, що остання резолюція по Криму, вона дає серйозні підстави для української сторони в правовому полі на міжнародному рівні пред'являти претензії до Російської Федерації. Тому я
особисто трактую це рішення. Це була підготовлена акція, що там появився і прямий канал, і начебто це несподівано. Я переконаний в тому, що ця акція була підготовлена, спрямована, і мета її полягала в тому, щоб просвітити і українське суспільство і дати привід зайвий раз говорити про те, що ми перебуваємо от в такому стані тиску з боку Російської Федерації. Пане Василю, а хто взагалі вирішує оцей політичний аспект? Про що говорити, про що не говорити? Тобто хто дає такі накази СБУ? Значить, ви знаєте, що у нас є президент України, Ну, да, він це нам верховний відомо. головнокомандувач, і Служба безпеки України не тільки підпорядкована, а й підконтрольна президенту України. Тому рішення подібного характеру голова Служби безпеки України Грицак Василь Сергійович, як на мене, я так думаю і переконаний в цьому, узгоджує, безумовно, із президентом і верховним головнокомандуючим нашої країни. Я думаю, що рішення ще правильне і в тому відношенні, що українська громада зайвий раз переконується не тільки в тому, що проти нас діють от таким чином, але і в тому, що поступово, я згоден з вами, поступово, але все-таки рішуче і цілеспрямовано ті структури державні, сектору безпеки і оборони, вживають заходи по протидії такому явищу. Я вас зрозуміла. Ще хотіла задати декілька запитань стосовно затримання цього консультанта-експерта підрозділу СБУ. Зокрема, є інформація, що коли проводили обшук у його оселі, там знайшли листування, ноутбук, планшет, також знайшли от пістолет ТТ, 2 гранати F1 та понад 700 набоїв різного калібру. От мені цікаво, оця ситуація, наскільки вона нормальна? Тобто, це вже співробітники СБУ. По-перше, чому зазначено, що знайшли пістолет ТТ, вони не мають права на носіння зброї, чи мається на увазі там якийсь, не знаю, незареєстрований? І наскільки це нормально? Тут можна пред'являти претензії, чи це також можна зіслатися на серйозну підготовку російської сторони в цьому питанні? Конспірацію таку я на серйозну. початку бесіди вам сказав, що для спецслужби любої країни, і в даному конкретному випадку ворожого для нас путінського режиму, основне завдання – це проникнення у відповідні державні структури країни, з якою вона веде війну, чи країни, щодо якої вона намагається здійснити такі заходи, які їй вигідні. І Служба безпеки України, і Міністерство внутрішніх справ, і Генеральна прокуратура, і Служба зовнішньої розвідки України, і інші державні інституції є об'єктами проникнення агентури противника. І СБУ у першій п'ятірці чи навіть трійці цієї діяльності. Тому це закономірне явище, що в спецслужбі українській сама ж спецслужба, я підкреслюю, виявила такого агента Російської Федерації. У структурі Служби безпеки України є управління внутрішньої безпеки, в функції якого якраз і входить робота по виявленню і викриванню в середовищі самих працівників агентури спецслужб зарубіжних країн. І це не тільки в українській спецслужбі. Такі структури є і в інших спецслужбах, до речі, і в спецслужбах Російської Федерації. Тому я не вбачаю в цьому факті якоїсь провальної діяльності Служби безпеки України, не тому, що в якійсь мірі я маю якусь корпоративну солідарність з колегами своїми колишніми, а я тільки це кваліфікую як ту роботу, яка все-таки проведена і яка дає для нас певні оптимістичні такі сигнали про те, що і навіть в такій ситуації, в таких умовах контррозвідка і українська спецслужба, вона, по-перше, здійснює заходи і в своєму середовищі спрямовані протидії агентури російських спецслужб, і, по-друге, вона не соромиться про це публічно сказати українському суспільству. Я вас зрозуміла. Я дуже вам дякую за розмову, за ваші коментарі. Василь Богдан, експерт з питань безпеки, сьогодні з нами обговорював затримання людей, яких підозрюють у зв'язках з спецслужбами Російської Федерації. Ми зараз перервемося на декілька хвилин і потім повернемося у студію програми «Саба», тож не переплакайтесь.